Майже 20 дітей опинилось в лікарні через отруєння сльозогінним газом. Учень Дихтинецької школи, що знаходиться в Путильському районі, розпилив у гардеробній газовий балончик. Як наслідок, 16 школярів із симптомами легкого отруєння газом, запаморченням та подразненням слизових оболонок опинились у Путильській районній центральній лікарні. Усіх інших учнів школи вивели з приміщення, а балончик передали працівникам поліції. В результаті недбалого поводження з газовим балончиком постраждали діти від 1 до 9 класів. Стан дітей наразі задовільний, школа працює у звичному режимі. А ось газовий балончик відправили на експертизу.